гусеничникам важко підійматися, перехожим небезпечно проходити повз. Маріупольці скаржаться на новий пандус біля пам'ятника Висоцькому. Одну суму місцевій владі, іншу державі. У Верховній Раді вирішили впровадити новий податок на лісові землі. Як це сприйняли у Приазовському лісовому господарстві? Пожежники, медики, водолази. Сьогодні рятувальники Донецької області відзначили своє професійне свято і продемонстрували маріупольцям техніку, за допомогою якої виконують свій обов'язок. Від лицарського шолому до глиняного горнятка. На першому маріупольському фестивалі «Сталеве джерело» містян дивували ковалі, гончарі та реконструктори. Вітаю у студії Валерія Семючихіна. Про останні події нашого міста вже готові розповісти мої колеги. Зручність або перепона. У Маріуполі біля пам'ятника Висоцькому встановили пандуси для людей з інвалідністю. Проте візочники кажуть про їх незручність, а перехожі скаржаться на травмонебезпечність. Валерій Анатолійович 16 років тому потрапив у аварію. Відтоді пересувається на візку. Сьогодні він вирішив протестувати нові пандуси. Їх встановили в районі будинку зв'язку. За будівельними нормами ухил підйому має бути 10 градусів, а тут усі 40, стверджує чоловік. Мені і то тяжело, а якщо буде жінка або у кого похуже, то тільки може преодолеть ось такий уклончик, хоча він там градусів 40 приблизно, але вже з допомогою постороннього лиця, самостійно вряд ли. Є ж норми, СНІП. Там же просто відкрити треба, подивитися і зробити по нормам. Чоловік додає, після опадів скористуватися пандусом буде взагалі неможливо. Невдоволені новою конструкцією і перехожі. Скаржаться, можна не помітити гострі кути бордюрів і скалічитися. До того ж, поряд збирається вода, а стікати її нема куди. Можна поранитися, можна було підрізати, сход зробити якийсь. Можливо, сточити їх, якщо це можливо. Не дуже удобно в тому плані, що вода стікає. И постоянно здесь стоит вода. Вот когда буквально дождь прошел, все, ужасно, пройти невозможно. Ну, естественно, это тоже может быть травмоопасно. Здесь детки особенно часто гуляют, и пожилые люди ходят часто. Лужа, которую нужно, чтобы этими власти пиджаками вычерпывали, или архитекторы, которые настроили, вот это вот важно. У профільному підприємстві запевняють, найближчим часом все перероблять. При прийомці робіт по установці цих пандусів підрядчику вже було на це вказано, що і людям неудобно для безпеки пішоходів, всі замечання будуть устранені. Є там ще питання такий по застою води, вода не уходить. Ну, скажімо так, що для цього нам мешають мало архітектурні форми. Усі роботи господарники обіцяють виконати до кінця вересня. Анна Слюсарева, Віктор Зубенко, Артем Карабецький. Інформаційна програма «Дзеркало». Нагадаємо, всі сюжети цього випуску ви також можете подивитися на наших сторінках у Фейсбуці та Ютубі. А якщо хочете запропонувати власну тему, звертайтеся до нас за телефоном гарячої лінії 0800 600 108. Усі дзвінки у межах України безкоштовні. На лінії фронту без змін. За минулу добу незаконні збройні формування 30 разів обстріляли позиції захисників України. Ворог відкривав вогонь поблизу Новотроїцького, Новогригорівки, Старогнатівки, Чермалика, Павлополя, Гнутового, Водяного, Лебединського та Широкиного. Бойовики гатили з озброєння БМП, мінометів, гранатометів, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї. За даними розвідки, трьох окупантів було знищено, трьох поранено. Крім того, загострюється ситуація на воді. Цієї п'ятниці російський прикордонний катер типу «Мангуст» здійснював провокативні маневри навколо плавзасобу Маріупольського загону морської охорони в районі Довжанської коси. Загалом, за ствердженням наших армійців, зухвалість сепаратистів останнім часом зростає. Ми знали про шкільне перемир'я, про хлібне перемир'я, але такого як перемир'я тут ніколи не існувало. Постійно з їхньої сторони спостерігались провокації. Ми, звичайно, не велись на ті провокації. Ми так бачимо, що, напевне, з їхньої сторони відбулася ротація, тому що дуже велика, агресивніше почали працювати.
Новий податок на лісові землі, введений урядом України влітку, призвів до масових протестів. Лісничі пишуть колективні звернення до керівництва держави з проханням скасувати рішення. Сьогодні про свої нагальні проблеми фахівці Приазовського лісгоспу розповіли Вікторії Калашниковій. На понад 11,5 тисяч гектарів, 23 працівники. Зарплатня мінімальна. Спеціалістів у Приазовському лісовому господарстві не вистачає. Скаржиться головний лісничий Михайло Рожко. Каже, державного фінансування підприємство позбавили вже більше 5 років. Не збанкрутувати допомагав продаж деревини населенню. А новий податок на землю може знищити галузь у нашому регіоні. Ми зробили розрахунок маленький. Сьогодні дрова стоїть 600 гривень. А дрова будуть стоїти десь в пределах 5-6 тисяч гривень. Ми готуємо письма до громад, до голов сільських, поселкових совєтів, письма з просьбою зробити нам нульову ставку налогу. Один податок – державі, інший – міському самоврядуванню. Це забагато, обурюються фахівці. Їх підтримують і маріупольці. Ну, це ж державне лісництво. А чому державство на своє державне вводить налог? Мені, наприклад, непонятно. Було створено нашими предками неплохие леса, лесонасаждения. Теперь мы гробим их. Надо, чтобы, как говорится, власть имущая выделяли на это и время, и деньги. Конечно, экология. Тем более в наших краях, когда у нас здесь степи, зелени мало очень, это однозначно. У Донецькому обласному управлінні лісового господарства повідомили, тільки сьогодні отримали лист з Держлісагентства, в якому новий податок визнали неправомірним. У Верховній Раді пообіцяли до кінця року залишити все, як є. І ми сподіваємося все ж таки, то що на густках депутатів і президента, що вони там розберуться цією ситуацією, скасують, але на сьогоднішній податок в податковому кодексі цей записан і він є. І єдине, що ми зараз можемо зробити, це впливати якимось чином, розрахунками, показувати це на місцеві органи влади. Сергій Петренко додав, спілкування з місцевою владою сьогодні ускладнює те, що у Приазов'ї визначилися не всі територіальні громади. Вікторія Калашникова, Євген Ткаченко, інформаційна програма «Дзеркало». Новітні технології та мільярди інвестицій, екологічне майбутнє регіону обговорили чиновники та спеціалісти провідних підприємств Донбасу на обласному форумі у Краматорську. У заході взяли участь і представники маріупольських металургійних гігантів. Які екоінновації впроваджують на виробництві та яких потрібно чекати результатів, з'ясовували мої колеги. Виставка новітньої екотехніки та презентація нових можливостей форум «Екологія промислового краю» у Краматорську проводиться втретє. Насправді це тільки початок таких циклу обговорень, що нам треба робити далі. Зараз Донецька область допрацьовує свою стратегію регіонального розвитку і, звичайно, ми суттєво хочемо посилити екологічну складову. Через збройний конфлікт екологічна ситуація на Донбасі залишається напруженою, кажуть спеціалісти. На реалізацію екопрограми цього року з обласного бюджету планують виділити майже 240 мільйонів гривень. З нами фінансуються 102 програми за кошти екологічного фонду Донецької області, а в розрізі їх ми фінансуємо водні об'єкти, ми фінансуємо моніторинг, ми фінансуємо ПЗФ, заповідний фонд, ми фінансуємо розчистку річок і очисні споруди. Одна з основних причин забруднення довкілля – викиди промислових підприємств, кажуть екологи. Щоб скоротити їх до європейських норм, на підприємстві групи «Метінвест» реалізують десятки екологічних проєктів. Так, на комбінаті імені Ілліча триває реконструкція аглофабрики. За оцінкою спеціалістів, по завершенні робіт викиди твердих частинок в атмосферу скоротяться на 90%. Вартість проєкту – 220 мільйонів доларів. А внаслідок модернізації обладнання на Авдіївському коксохімі повітря стало чистішим. Це закриття вибросів від хранилищ з допомогою азоту в пределах 50 мг на метр кубический. Ми тратимо на утримання природоохоронних об'єктів около 100 мільйонів гривень. Це тільки текуще утримання, а інвестиції щорічно – це мінімум 10-20 мільйонів доларів, які вкладаються в нові проєкти, які направлені на екологію. 300 мільйонів доларів – стільки група «Метінвест» планує скерувати на реалізацію програми охорони довкілля впродовж найближчих 4 років.
Комбинат «Азовсталь» сейчас происходит поэтапная модернизация доменного передела. Мы проводим капитальные ремонты печей. Переходя постепенно вот так по цепочке, мы фокусируемся на наиболее грязных, на наиболее таких сильных источниках воздействия. И надеемся, что уже в ближайшие год-два мы достигнем визуального эффекта, который позволит нам заявлять о движении вперед в сфере охраны окружающей среды. До 2030-го у модернізацію та розвиток металургії група «Метінвест» планує інвестувати 6 мільярдів доларів. Марія Сергеєва, Максим Кривошеєнко. Інформаційна програма «Дзеркало». Їх покликання – оберігати людське життя. Сьогодні рятувальники України відзначають своє професійне свято. Виставку спецтехніки, вручення нагород і святковий концерт бачила Олена Гнізділова. Сміливість і відданість – головні риси рятувальника, каже начальник варти Володимир Саєнко. Про цю професію він мріяв зі школи. Дитячі бажання стали реальністю. Хлопець несе службу вже 13 років. Должен быть сильный и крепким здоровьем, потому что иногда приходится подвергаться очень серьезным нагрузкам, и не каждый человек это выдержит. Ну и, естественно, должен быть образованным. Андрій Берута прийшов працювати в ДСНС за покликом серця. У родині він вже другий рятувальник. Хлопець каже, приклад брав з брата. Наша робота заключається в оказанні допомоги населенню, також оказуємо допомогу скорим допомогам, ну, допомагаємо зносити хворих, якщо медсестри не в силі. Сьогодні маріупольські рятувальники, крім своїх основних обов'язків, активно допомагають медикам. Саме наше управління визнали одним з кращих в Україні. З кожним спасателем, який сьогодні дежурить і який відпочиває, ми пройшли за 4 роки, 5-й рік війни, великі складності. Але ми доказали, прежде всього, себе, що ми спроможні і вместе ми виконуємо ту задачу, яка покладена державою. За кожним врятованим життям, ліквідованою пожежею, аварією, катастрофою стоїть відмінна фахова підготовка, високий професіоналізм та досвід, каже начальник головного управління Олексій Мігрін. Завдяки вам сотні тонн гуманітарної допомоги отримали мешканці прифронтових населених пунктів. Тисячі людей отримали змогу жити у відремонтованих будинках, які ще недавно були зруйновані артилерійськими обстрілами. Десятки тисяч вибухонебезпечних предметів були знищені задля збереження людського життя. На честь свята рятувальники підготували показ професійної техніки. Завдяки новому броньованому транспорту та сучасному обладнанню ми працюємо ще оперативніше, каже начальник піротехнічного відділення. Олексій Ізотов демонструє вибухонебезпечні предмети, які вилучили в найнепомітніших схованках. Це інженерні міни, гранати, артилерійські снаряди. Чаще всього вони попадаються в лісопосадках, на полях, можуть навіть попадатися на засіяних полях, на яких якоби недавно проїжджав трактор. Ну, також є і взрывоопасні предмети, які можуть бути спрятані, в звичні ігрушки, в коробку з-під конфет. Першокласник Олексій прийшов на свято з татом, рятувальником. Для хлопчика пошили спеціальну форму. Він вже визначився, що буде робити, коли виросте. Спасати людей. Привітати рятувальників прийшли і маріупольці. Хотілося і військових побачити, ребят, і поздравити їх, і поблагодарити за все, що вони роблять для нас. Захищають наш Маріуполь. Олена Гнізділова, Кирило Піхно, інформаційна програма «Дзеркало». Захвати, перевороти та китки. У Маріуполі пройшов 8-й всеукраїнський турнір з греко-римської боротьби пам'яті Геннадія Узуна. Свідком завзятого протистояння спортсменів стала Анна Мальцева. Поклав на лопатки без зусиль. Андрій займається греко-римською боротьбою близько 5 років. Каже, за цей час вже вивчив суперників та їх улюблені прийоми, тому переміг з легкістю. Стверджує, на досягнутому не зупиняється. Хотів би для початку займати перше місце на чемпіонаті України, а там вже далі дивитися, як піде. Дмитро приїхав з Краматорська. Зараз прагне вибороти третє місце. Хотілося б виграти. Хотів би пожелати мені удачі і сопернику. Сопернік сильний. А ось Вадим вже здобув свою перемогу.
Очень приятно, то, что я занял 3-е место. Очень понравился турнир, в общем, очень классно. Цей турнір проводиться уже у 8-е. Він присвячений пам'яті заслуженого тренера України Геннадія Узуна. Турнір пам'яті Геннадія Леонідовича Узуна, ну, это, на цей турнір ми приїжджали, приїжджаємо і будемо приїжджати. Не приїхати на нього ми просто не маємо права, тому що Геннадій Леонідович Узун – це легендарна личність. Геннадій Леонідович Узун – це і мій тренер, в тому числі, коли я тут тренувався. Ім'я цього чоловіка очень многое значит для всех борцов. До сих пор, когда на улице встречаешь, все задают вопрос, чьи борцы, и все спрашивают. Узуна, наверное. Хотя уже очень много школ работает разных, но в одном профиле, как говорится. Это очень приятно. Турнір відбірковий. Найкращі борці увійдуть до збірної Донецької області та захищатимуть честь регіону на чемпіонаті України у Харкові. И пока сейчас молоды, очень сложно сказать, кто лучше, но есть очень неплохие ребята, которые, мы надеемся, в дальнейшем покажут не только на чемпионате Украины, но и на международной арене себя. Анна Мальцева, Віктор Зубенко, інформаційна програма «Дзеркало». Стрес від будь-якого різкого звуку і непереборний страх залишатися наодинці. Наслідки черепно-мозкової травми отруюють життя маленькій Насті Компанієць. Дівчинка постраждала під час обстрілу рідного селища Гродівка, що на Донеччині. І сама мало не загинула, і рідних могла втратити. Історія дитини. Далі. Величні колони, золотисті скульптури. Одеський театр опери та балету полонив Настю з першого погляду. Особливо сподобалась сцена. Такое хочу виступати. Незвична для дівчинки тиша заспокоює. У селищі Гродівка, де Настя мешкає з бабусею та батьками, страшно. Лінія розмежування поруч. Мене чуть не паралізувало, я не можу це говорити. Під час обстрілу обвалилася стіна, дівчинку притиснула уламками. Життя Насті медики врятували, та психологічно вона досі не відновилася. Ніде не ділися ті страх, і вона залишиться мати на всю життя. Щоб подолати травму війни, Настя проходить реабілітацію за програмою фонду Ріната Ахметова. Сольовая шахта сама по себе очень хороша, как успокоительно. Да? Если человек получает, особенно дети, психическую травму, они расслабляются. Курс реабілітації в одеському санаторії «Куяльник» розрахований на 3 тижні. Тут і соляна кімната, і фізкультура з інструктором, і вани з ропи. Холодно, зараз зробимо тепленько. Все добре? Укрепляет нервную систему, улучшает кровообращение, опорно-двигательная система, нервная система, сон нормализует. Комплекс індивідуально підібраних процедур допомагає швидше забути про те, що трапилося. Как у меня все лечится, как у меня проходят все болячки, нравится. У програмі реабілітації фонду Ахметова участь взяли вже 107 хлопчиків і дівчаток. На фоні лечення ребенок дав положительні результати, вона... Психоэмоциональное состояние намного улучшилось, ребенок веселый, ребенок позитивный. Динамика видна положительная, то есть когда вот даже иду на работу, мы встречаемся, она бежит навстречу, улыбается. Но совершенно другой ребенок, который был впервые, когда поступал. Після 3 тижнів перебування в санаторії у Насті покращився апетит, зник головний біль. Ми дуже благодарні Ренату Ахметову, що він дав таку путівку дитині, що він є здоровий. Вона спокійна, все, тепер буде в неї навчання, мабуть, добре. Тоді я дуже сильно боялася громких звуків, грома. Ну, а зараз, думаю, все помінялося. Спасибо Ренату Ахметову за те, що дав путівку оздоровлятися. Настя дуже сподівається, в майбутньому трагедія, що сталася, не завадить її мріям. І вона без остраху вийде танцювати на велику сцену. Оксана Кочма, Дар'я Сидоровська, Олег Шпак. Інформаційна програма «Дзеркало». Сталеве джерело. У Маріуполі вперше відбувся фестиваль ковальського мистецтва. Одразу на 2 майданчиках художнього музею та музею народного побуту своєю майстерністю надихали ковалі, гончарі та історичні реконструктори. В атмосферу середньовіччя занурилася Наталя Дєдова. Перша локація – музей народного побуту. Сюди, на фестиваль ковальського мистецтва, 6-річний Ваня завітав разом з батьками. Хлопчика дуже зацікавила гончарна майстерня. За підтримки рідних та справжніх професіоналів. За 10 хвилин у Вані вже є ось така річ. Желання і практика. Все. І кожен зможе? Кожен зможе. Про те, що робити з цим виробом у господарстві, малий ще не знає. Там є для коробки лего. А це для чого буде?
Не знаю, просто буде так стояти. А це атракціон для дорослих. Зараз будемо пробувати, чи влучимо ми, що це, десятка, чи як це зветься? Да, десятка. Ну, не в десятку, але ну, хоч туди-кудись, той райончик. Найголовніше – правильно оцінити дистанцію, дають поради фахівці. Хто-то бросає от так, да? Хто-то бросає от так. Я не знаю, я бросаю от так. Или от так. 14-річний Фархад теж долучився до свята. Сьогодні він серед героїв фестивалю, адже саме для нього кують підкови. Перший раз вони дуже бояться, що роблять з їх копитом. Для них це дуже так от боязно. Їм не больно, їм просто страшно. А потім вони звикають, що чоловік нічого плохого не робить і вже все добре. Вчився на автомеханіка та програміста, працював електромонтером, а зараз – справжній коваль ручного кування. Знайомтеся, це Анатолій Гущин. На фестивалі він показує майстер-клас з виготовлення підкови та розповідає, з чого почалося його захоплення цим мистецтвом. В кінці 2013 року я ногу зламав. Потім було час подумати, з'явилося бажання. Потім в Бердянськ поїхав, курси відучився 3 місяці. Вразило, по-перше, що ковалі наймужніші чоловіки, сурові дуже чоловіки, і вони з невеликого шматка металу можуть зробити шедеври. Привіт, тебе як звати? Мама. Як тобі подобається у Маріуполі? Як думаєте, йому подобається у Маріуполі? Звісно, подобається. Автор цього майже 70-кілограмового красення – Олексій Касьян з Новотроїцького. На думку організаторів фестивалю, він найромантичніший коваль. Проте для самого Олексія це звичайна праця. Були куски металу, з'явилась ідея зробити такого ескізик невеличкий. І по ескізу вже робив. Півтора місяця зранку і до вечора. А у дворику художнього музею можна було привітатися зі справжнім лицарем, триглавим драконом, посидіти на залізному мотоциклі та подивитися на друзів чи рідних через забрала ось таких шоломів. У черзі виключно хлопчики. Вони від таких головних уборів у захваті. Піднімай забрала. О, привітаю. Вага шолому – 2-3 кілограми. І для дівчаток – жодного виключення. Приймають участь у двобоях, вони вдягають такі шоломи, що й чоловіки. Тобто для кожного він робиться окремо, під розмір. Ну, мені личить нормально. Личить. Ну, з того, що у нас є тут, це саме. Це саме гарний, да? Ну, чоловіку подобається, я вважаю, телеглядачам теж. На цьому ми з вами прощаємося. Для вас працювала Наталя Дєдова та Віктор Дєдов, інформаційна програма «Дзеркало». До побачення. На сьогодні це остання інформація. Ми бажаємо вам тільки позитивних новин. До зустрічі в ефірі.